It's all we know. Кто такой? Ісхак. Бери та йди. Я ж казала не приходити. Вони євреї. Серед них є євреї? Ні. За що вони нас ненавидять? Хто з байстрюків євреї? Я ж сказала, у мене нема євреїв. Я татарин. Бісмилляхі рахмані рахім. Хто там? Інтелект. Ми були в розпачі, ми побігли за машиною і кричали: «Ми татари! Ми татари! Це наша мама! Заберіть нас!» It's all we know, all we know, the hurricane.